співпраця з провідним агрохолдингом ПрАТ МХП і Смілянського технологічного фахового коледжу щодо дуальної освіти студентів розпочалась ще 2 роки тому. Було важко, не все зрозуміло, бо були фактично першопрохідцями у цьому процесі. Дуальна освіта взагалі в Україні – це явище абсолютно нове. Це повинен зразу відзначити. Ми тут знаходимося якби на передньому краї. В Європі ця форма існує. У нас у них там вона надзвичайно організаційно непроста. От ми, скажімо так, проходимо цей досвід по-своєму. Ну так як наші бійці на фронті освоюють там за лічені тижні складну техніку, так і ми цю технологію освоюємо надзвичайно швидко. Тут я повинен відзначити велику заслугу фахівців МХП, які надзвичайно серйозно ставляться до цієї роботи і погоджують з нами в основні всі заходи, так само, як ми погоджуємо все з ними. Поки що все вдається, поки що успіхи, скажімо так, є і у них, бо вони отримали підготовлених фахівців, але вони є і у нас, тому що ми значно змінили наші підходи до освітнього процесу. Дуальна форма здобуття професійної освіти передбачає певний спосіб навчання. Теоретичний матеріал опановується в закладі з педагогом, а практичне навчання проходить на виробництві. І це зовсім не практика, оскільки в основі дуальної освіти не тільки закріплення теорії на практиці, а саме навчання в умовах виробництва. Ми почали співпрацю з Смілянським коледжем 3 роки тому з пілотним проєктом по впровадженню дуальної освіти, і це дало нам колосальний результат. І я хочу відмітити, що для нашої компанії, для МХП, це дуже цікавий шлях. Тому що робота з молоддю – це цікаво, а й молодь – це наше майбутнє. Тому ми впевнені, що попереду будуть великі досягнення. Ми співпрацюємо за 2 спеціальностями – це екіповці і механіки. І більше ніж 60 студентів вже пройшли з нами співпрацю і залишились на наших підприємствах. До речі, в майбутньому, коли вони закінчують коледж і дуальну освіту, вони залишаються у нас на підприємстві і далі вступають в університети, продовжують дуальну освіту і вже йдуть по кар'єрній сходинці. Тобто це унікальна можливість і працювати, і вчитися вже, так? Так, це унікальна можливість і вчитися, і працювати. І тут більш навіть не про працю, а про набуття практичного досвіду для них за тим фахом, за яким вони набувають тут теоретичних знань. Ніхто, крім нас, саме з таким девізом агрохолдинг МХП вирішив розпочати складний, але дуже цікавий перспективний шлях щодо впровадження дуальної освіти. Смілянський коледж теж лише виграв, погодившись на пропозицію партнерів. Це дозволило змінити підходи до освітнього процесу. І наразі вже 2-й потік студентів повернувся у рідну Альма-Матер. Представники Миронівського хлібопродукту приїхали їм побажати успіху, адже нині у них певний іспит. Викладачі оцінюють, чому 4-курсники вже навчились на практиці. Процес розбирання вузла, вони зараз визначатимуть деталі, які зношуються в цьому механізмі. Зараз якраз вони знімають. Ні, думаю, так не витягнути, там запресовано. Ми маємо вал, на якому кисло розміщення 2 штуки. Олег, давай, розповідай, ти ж знаєш, що ж я розповідаю. Ну, це 1 втулка йде все на виход, все вона сюди заходить так. І друга, вона стоїть в корпусі. Втулка, її теж випросовуємо, потім проводимо дефектацію. Перевіряємо, скільки, який там знос. Перевіряємо друга, все, перша, дивимося там, потім проміряємо міряємо розміри і виготовляємо втулки на токарному станку. Це платіжний вал водійний. Він призначений для натягування цього шнеку, який знаходиться в горизонтальній лінії подачі кормів для курей і пташки. То ви з таким працювали вже? Да. Ми їздили на ремонт, шнек, зношувані деталі є. Це корпус підшипника самого, підшипник. Ну, це звідкозносування деталі, які потрібно замінити. І ти вже знаєш, як це робити? Да. Студенти, які повірили у перспективи дуальної освіти, ні разу не пожалкували. Твердять, і досвід незамінний отримали, і доросле життя побачили, свою першу зарплату отримали. Проходив дуальну освіту і практику на Миронівській тахофабриці, служба АСКВ зон вирощування, їздив по дільницях, виконував заявки, був провідним. Все время навчався чомусь нову. Нам коледж повністю всю основну базу давав, ми всю цю базу використовували там,
Ну, деякі навички ми, звісно, там нові здобували, не такі, як тут нас учили, бо і нове обладнання і так далі. Але в основному все підтвердилось те, що ми вчили тут. Складно було? Ні. Якщо вчити тут, то там не складно. Ну, вже відчув себе от справжнім працівником виробництва? Так, мені дозволяли робити роботу під наглядом старших, як це сказати, не пам'ятаю. Ну, наставники. Наставники, так. Да. Вони мені дозволяли роботу робити. То мені сподобалося. Я міг це робити, мені це подобалося. Які відгуки отримав от в завершенні від наставника? Я б не хотів звільнятися. Мені прийшлося, щоб приїхати, здати семестр, так сказати. Ну, я повернуся, бо хочу туди повернутися. Проходив дуальну освіту на підприємстві МКП, а саме забійний комплекс переробки курчат-бройлерів в службі АСКВ. Під час дуальної освіти ми так само виконували роботу разом з інженерами, а саме була різноманітна робота, в основному ми виконували роботу, пов'язану з втіленням теоретичних знань у практичну площину. Що найбільше сподобалось, це те, що справді була робота практичною і можна було побачити все наживо, тобто як це працює. І спробувати руками. Так, да, спробувати руками, втілити в життя там, своє бачення роботи того або іншого приладу. Ну, втілювали в життя навички, теоретичні знання по підключенню обладнання. В цілому було дуже цікаво і мені сподобалось. Наразі агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт» та Смілянський коледж планують лише розширювати свою співпрацю, бо це реальний шлях випускати в світ висококваліфіковані молоді кадри виробничих спеціальностей. Фахівці з персоналу підприємства вже працюють із третьокурсниками СТФК і запрошують їх теж продовжити навчання за дуальною формою освіти.